Вітаю вас в ефірі. Суботній випуск інформаційної програми «Час». У студії працює Олександра Балух. Сьогодні мої колеги розкажуть про таке. День міста у Тячеві відзначили учасників АТО. Вшанували героям урочисте відкриття меморіальної дошки. І з робочим візитом на Закарпатті приїхав лідер Європейської партії. За круглим столом обговорення актуальних питань. Обурені люди на одній із вулиць у Мукачеві ніяк не можуть завершити ремонт. День міста Ужгород святкує урочистостями та веселощами. Донбас струсунули вибухи на складах боєприпасів. Правоохоронці та військова прокуратура проводять розслідування за фактом детонації боєприпасів у Донецькій області. Від складу до населеного пункту, де проживають 500 людей, всього 1,5 кілометра. На місце події приїхали співробітники ДСНС. Наразі вони там працюють. Поліцейські оточили небезпечний район та забезпечують його охорону, кажуть у прес-службі Головного управління Нацполіції у Донецькій області. За попередніми даними, пожежа виникла на сільськогосподарському полі і перекинулась на території складу однієї з військових частин Збройних сил України неподалік від Маріуполя. Близько 30 людей з прилеглих житлових будинків таки довелось евакуювати. Наразі вибухи припинилися і життю місцевих нічого не загрожує. А от безпосередньо у зоні проведення антитерористичної операції за минулу добу бойовики 27 разів відкривали вогонь. У результаті один український військовий отримав поранення. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Українські військові 19 разів відповідали на обстріли сепаратистів зі зброї, що не заборонена мирними домовленостями. Вже у жовтні-листопаді демобілізують усіх строковиків, які мають ступінь вищої освіти спеціаліст або магістр та були призвані до Збройних сил України у 2016-му. Відповідний наказ міністр оборони Степан Полторак підписав ще 19 вересня. Наказ міністра оборони про звільнення в запас військовослужбовців строкової військової служби у жовтні-грудні 2017 року підписано відповідно до указу президента України. 23 та 24 вересня Тячів святкує. У рамках відзначення Дня міста зустрілися із учасниками АТО, аби вшанувати та відзначити їхні досягнення у справі захисту та оборони батьківщини. Бачила усе моя колега, далі її слово. Незважаючи на похмуру погоду, жителі Тячева зібрались біля міської ради. Сесійна зала переповнена гостями з нагоди Дня міста, герої АТО, їх дружини, діти та депутати. Вже не перший рік у День міста проходить вшанування пам'яті воїнів АТО, привітання та нагородження службовців, які несуть службу на сході країни. Одним із заходів, який ми сьогодні запланували собі, і який вже став заходом традиційним, це є відзначення учасників АТО. Я думаю, що ці люди заслужили для того, щоб їм схилити перед ними голову, щоб їх відзначити, бо вони своє здоров'я, своє кров віддали за незалежність нашої батьківщини, за те, щоб Тячівська громада жила, могла розвиватися так, як ми це плануємо. На святі присутні 39 учасників АТО. До їх вшанування долучився і народний депутат України Василь Петьовко, від імені якого і привітали воїнів. Шановні учасники сьогоднішнього зібрання, дозвольте мені від імені Василя Васильовича Петьовки від себе особисто привітати вас всіх такою знаменною датою і Днем міста. Ну і звичайно, що за свято, коли не було б того свята, якщо б ви не приклали, так сказати, свої зусилля для того, щоб захистити нашу країну. І низький вам уклін за те, що ви є, що ви робите свою справу. Окрім цього, як зауважують у Тячівській міській раді, матеріальною підтримкою воїнів АТО займається не лише держава, яка надає їм пільги та проводить безкоштовне медичне лікування, а Тячівська об'єднана громада. Зокрема, військові, що несли службу в зоні АТО, тут уже отримали безкоштовні земельні ділянки. Які передбачені пільги законодавством, вони ті всі мають, всі вони отримали, а це 42 чоловіка, отримали земельні ділянки для будівництва житлових будинків. Ми тримаємо ще запас земельних ділянок, щоб могли отримати ті, які в майбутньому будуть служити у зоні АТО. Ми надаємо ще додаткові допомоги як орган місцевого самоврядування. Кожен член, учасник АТО, має право отримати матеріальну допомогу безпосередньо від Тячівської міської ради. Та й самі воїни кажуть, держава та громада Тячева роблять все можливе для забезпечення їх необхідними благами. Кажуть, щасливі долучитись до участі в урочистостях з нагоди Дня міста. Вже зайшло в традицію,
як вони пояснюють, що ну, свято би без нас не відчувало бися святом. Приємно, що не забувають про нас. Прошлий рік приїхав дому, слава Богу, здоровий, живий. І дали ми, що потрібно було, землю ми дали, дали ми, що ми треба було, то ми все дали. І землю нам дали, і всі пільги, і держава надає, і зарплату дає, і пільги. Зворушені та з піднесеним настроєм герої АТО відправились на святкову вечерю, яку для них організувала Тячівська міська рада. Не дивлячись на складну ситуацію України, воїни сподіваються, що й наступного року матимуть змогу зустрітись і відсвяткувати річницю заснування міста Тячів разом. У Закарпатському лісотехнічному коледжі урочисто відкрили меморіальну дошку випускнику закладу, який загинув на сході смертю хоробрих. Хлопець пішов в зону АТО добровольцем, та ворожа куля обірвала життя патріота, коли йому ще не виповнилося і 24-х. Далі Світлана Комлєва. Друзі, рідні, педагоги та навіть ті, хто не знав Роберта Маслея особисто, сьогодні прийшли на мітинг реквієм. Меморіальну дошку у фоє Закарпатського лісотехнічного коледжу вирішили відкрити напередодні дня народження хлопця. 23 вересня йому мало б виповнитись 25 років. Я завжди вшановую тих бійців, які там воювали, тому що я там півтора року пробув. Ну і мені просто пощастило, що я вернувся живим. Для нас воно дуже важко, тому що це наші побратими. І я Роберта не знав, але він для мене як ліпший, як друг. Загинув Роберт у червні 2016-го. Пішов на війну добровольцем. Там став парамедиком. Фактично з-під обстрілів витягав поранених побратимів, ризикуючи своїм життям. Це завжди був допитливий, кмітливий хлопчина, життєрадісний хлопчина, який завжди старався прийти друзям, одногрупникам, однокурсникам на допомогу. І коли він попав в зону АТО, пішов добровольцем в зону АТО, він вибрав для себе якраз парамедика. Це та людина, яка витягувала з боїв поранених своїх побратимів. Присутні не стримують сліз, лунають слова підтримки та вдячності рідним за те, що виростили справжнього патріота, педагогам за те, що виховали гідну людину та навчили жити за покликом сумління. Виховувала його з маличку, школу відправляла в армію, на війну не пускала, не слухав, переступив і пішов. Три рази вертали його, баба стара, щоб і він так і пішов. Ну що, велика втрата, я сама осталась, але я горжусь ним, пишаюся, бо він... Меморіальна дошка Роберту Маслею – вже третій пам'ятний знак, який відкривають колишнім студентам закладу, полеглим героям, які відстоювали честь та свободу. Приходьте до нас, просто покладіть квітку, просто запаліть свічку, просто помоліться. Герої не вмирають, вони просто йдуть у небо. Із робочим візитом на Закарпаття приїхав лідер Європейської партії Микола Катеринчук. Він зустрівся із місцевим активом та журналістами. Піднімали питання як державного рівня, так і місцевого. Ірина Ковальчук розкаже подробиці уже за мить. Про участь Європейської партії в об'єднавчих процесах опозиційних політичних сил та перспективи розвитку Мукачівської партійної міської організації – така тема прес-конференції лідера Європейської партії України Миколи Катеринчука за участі голови та представників Мукачівського осередку. Офіційно ми зареєстровані 3 вересня 2015 року. На сьогоднішній день наша організація нараховує 45 членів партії. На сьогоднішній день ми активно працюємо, слідкуємо за діями влади і вносимо свої корективи. Далі говорили про наболіле – реформи діючого уряду та проблеми, власне, українців. 140 реформ, які пройшли в нашій країні за наші з вами гроші, а це три бюджети українських, саме в кожній хаті побудували замість затишного сімейного життя, знаєте, таку боротьбу за виживання. І це не можна назвати рухом вперед, це не можна казати про якісь перспективи, це більш нагадує на знущання над населенням. Микола Катеринчук наголосив, люди просто не витримують жити по-новому. І окреслив вектор виходу із такої ситуації. Об'єднання, переговори з рухом нових сил, переговори з Демальянсом, переговори з самопомощю,
З громадянською опозицією Гриценко вже домовився, що ми спільно йдемо і ведемо всіх на спільній платформі до президентських, парламентських і місцевих виборів. Тому що не бореться корупція, її не можна побороти одним законом. Люди мають це повірити, люди мають це підтримати. І скільки б не приймали антикорупційного законодавства, якщо на місцях сидять корупціонери, нічого не буде. Якщо в уряді сидять корупціонери, нічого не буде. Лідер партії каже, до діючого уряду мають три першочергові вимоги – антикорупційний суд, нова виборча система та закон про імпічмент президента. Далі продовжили у формі діалогу. Які, на вашу думку, є актуальні проблеми Закарпаття? Відсутність нормальної води і каналізації. Ми готові надати ряд іноземних компаній, які готові за свої гроші розробити проєкт каналізації і потім представити разом з владою це на кредити ЄБРР або Світового банку для того, щоб це питання було вирішено. Обговорили і проблеми міста Мукачева. Фінансування на ГЕС є, а фінансування на те, наприклад, щоб реконструювати термальні води, басейн ДЮСШ, які можуть безкоштовно користуватися діти, пенсіонери, інваліди, оздоровлювати себе, коштів немає. Мукачівська влада закупила автобуси, так, є різна інформація, що вони нагріли на тому руку, але, звичайно, ми надіємося, що так, це неправда. Політику організації підтримують 27 партій ЄС. Спільно планують відстоювати позицію демократичної європейської України. Майже сотню питань порядку денного розглянули хуські міські обранці на черговому сесійному засіданні. Депутати вносили зміни до бюджету, ухвалювали рішення, пов'язані з врегулюванням земельних відносин та майна комунальної власності. Більшість з них знайшли підтримку депутатів, утім, деякі направили на доопрацювання. Про хід засідання дивіться у наступному сюжеті моєї колеги. Чергове сесійне засідання розпочали з питань фінансових. Про виконання міського бюджету за перше півріччя прозвітувала начальник фінансового управління Марина Глеба. За 6 місяців поточного року до міського бюджету надійшло 161 мільйон 98 тисяч 800, в тому числі субвенції 75 мільйонів 810 тисяч 700. Це субвенція пільги, забезпечення пільги субсидії і освітня субвенція. Стабілізаційна дотація 673 тисячі 500, податки і збори 64 мільйони 614 тисяч 600. Темпи приросту до періоду попереднього року становить 127,2%. Найбільше місцева казна наповнювалася за рахунок податків та зборів на доходи фізичних осіб. Як повідомив міський голова, додаткові фінанси надійдуть ще до кінця вересня. Мова йде про кошти від акцизу. Сьогоднішній день ми добре спрацювали і в нас були кошти, це порядка близько 7,5 мільйонів гривень, які ми розподілили для крайньо необхідних, так би мовити, об'єктів. В основному це було сконцентровано на підготовки до опалювально-зимового періоду. Ми сьогодні виділили по трьом садочкам кошти на реконструкцію і відновлення окремих недоліків у роботі наших котелень. Також довиділено ряд сум коштів на проведення капітального ремонту асфальтного покриття. І ми ще плануємо в цьому році порядка 10 вулиць міста Хуста заасфальтувати. Ми доотримуємо кошти від акцизу, які ми у липні, серпні, вересні не отримували. Це також додатковий фінансовий ресурс у копілку міста Хуста, який нам дасть можливість ще до кінця року зробити багато. Планів, як покращити благоустрій та зробити місто максимально комфортним для його жителів та гостей, у міської влади вистачає. Та зробити все і відразу не під силу через брак фінансування. Втім, поступові кроки теж дають результат. Чимало вдалося зробити в місті завдяки субвенційним коштам. Ми в цьому році вже отримали по вулиці Івана Франка 10 мільйонів. І ми їх практично половина профінансували до кінця слідуючого тижня. Ми профінансуємо по факту виконання робіт по актам. Другу частину це буде 10 мільйонів. І є вже інформація, що Валерій Ілонченко ще нам допомагає практично порядка від 3 до 5 мільйонів. Ви бачите, що це вже вулиця, по ній приємно проїхатися, це нові знаки, нова лівньова каналізація, нова розміточка. І це нам вже, так би мовити, хустянам приємно, коли люди їдуть на Тячів, на Рахів, на Буковель, проїжджають цією вулицею і кажуть, що вона вже похожа більш-менш на європейську вулицю. Поки дозволятиме погода, роботи з благоустрою в Хусті не припинятимуть. Чимало питань на засіданні стосувалось врегулювання земельних відносин та майна комунальної власності.
Багато підприємців міста Хуста активно включилися до наповнення міського бюджету. Порядка 20 чоловік міста Хуста бізнесменів готові викупляти земельні ділянки, які були у них в оренді. І це додатково до 5 мільйонів буде поступлення у міський бюджет, який ми зможемо використати для потреб нашого міського господарства. Сьогодні передано в оперативне управління нову техніку, яку ми закупили. Це мусоровози, це поливочна машина, снігоуборочна машина. Більшість питань, що були винесені на розгляд, депутати підтримали, однак деякі все ж відправили на доопрацювання. Наступного разу міські обранці зберуться вже у жовтні на черговому засіданні. Компанії «Укрнафта» заборгували бюджету більше 15,5 мільярдів гривень. Про це повідомляє прес-центр Державної фіскальної служби. Найбільша сума податкового боргу – це борг підприємств, не забезпечений активами для погашення. Такі підприємства заборгували більше, ніж 25,5 мільярдів гривень. Податковий борг підприємств, які перебувають у процедурах банкрутства або щодо яких прийнято рішення суду про призупинення стягнення – більше 10 мільярдів. Завдання преси – інформувати, а поліції – захищати. Сьогодні ці дві структури за круглим столом обговорювали актуальні питання. Звісно, найбільш резонансні – це напади на журналістів та перешкоджання професійній діяльності ЗМІ. Такі випадки, на жаль, не поодинокі. Як діяти, куди звертатися та на що розраховувати – далі у сюжеті Тетяни Легези. За можливості записати дані свідків, зафіксувати факт нападу і звернутися до поліції. Оце основні рекомендації правоохоронців представникам ЗМІ у разі перешкоджання професійній діяльності журналіста. Обов'язкова умова – наявність посвідчень. А в разі конфліктних ситуацій – попередити осіб про своє відношення до ЗМІ. Щоб не було питань до журналістів, знала особа, не знала. По можливості під час здійснення своїх журналістських розслідувань, своїх редакційних завдань мати розпізнавальні знаки, наприклад, хоча б на апаратурі, там М-студіо чи назву редакції. Якщо мова йде про пошкодження особами майна журналіста, редакції, зверніть увагу, що це майно має бути обліковане. Тільки за цей рік поліція розпочала 19 кримінальних проваджень за фактами перешкоджання роботі журналістам. Серед них і випадки під час роботи на автовокзалі в Ужгороді. Наразі це найбільший осередок, де такі ситуації не поодинокі. Це дійсно перешкоджання на Ужгородському автовокзалі, це вже не вперше, але за мою інформацію, вперше написана офіційна заява до поліції. І от тепер від поліції в Закарпатській області десь такий тест залежить, що буде далі. Якщо поліція доведе винуватцю, тоді я думаю, що більше цього не буде на підприємстві, які належать Ужгородський вокзал, і це не тільки Ужгородський, і Мукачів у нас було перешкоджання. Але окрім нападу і перешкоджання, як таких, до цієї ж статті відносять і ненадання ЗМІ відповіді на інформаційні запити. І це вагома причина розпочати кримінальне провадження. Два кримінальні провадження, це з минулих років, направлено до суду. Це за фактом ненадання керівника сільських рад Хуцького та Мукачівського районів відповіді на інформаційні запити журналістів. Якщо ж навіть є спроби тиску, їх так само варто фіксувати і писати заяву до правоохоронців. Якщо журналіст може зафіксувати цей тиск звукозаписом, відеозаписом, це дуже добре. Якщо нема такої можливості, тому ваші слова правдиві. Журналіст звертається з заявою, попереджається про кримінальну відповідальність за завідомо неправдивий донос. Відомо, що за останні 4 роки декілька фактів вдалося закрити. Нападники відбулися штрафами. Нагадуємо, за перешкоджання журналістської діяльності передбачено покарання за статтею 171 у вигляді обмеження волі на 3 роки або півроку за ґратами чи штраф 50 неоподаткованих мінімумів громадян. Наразі триває суд у справі нападу на журналістів М-студіо в Ужгороді дворічної давнини. Ми сподіваємося на покарання нападника. Як будуть розвиватися події, будемо інформувати.
На Виноградівщині затримали чоловіка, якого підозрювали у криміналі. Під час санкціонованого судом обшуку за місцем його проживання правоохоронці знайшли пістолет, резинову палку, прилади нічного бачення, а також газовий балончик. У його ж автомобілі Volkswagen, припаркованому на дворогосподарстві, поліцейські виявили та вилучили матерчаті балаклави, 4 магазини для набоїв, а також 2 коробки з набоями різного калібру. Крім усього цього, у своєму помешканні правопорушник зберігав ще й наркотики. У нього виявили поліетиленовий пакет та коробку з марихуаною загальною вагою близько 150 грамів, 8 сухих пагонів конопель вагою 200 грамів. Виноградівська поліція розпочала за цими фактами одразу 2 кримінальні провадження. Перше – за статтею 263 Кримінального кодексу України «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами». Друге – за статтею 309 Кримінального кодексу України «Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів, психотропних речовин або їхніх аналогів без мети збуту». Заборонені речовини правоохоронці знайшли і у Мукачівця. У кишенях куртки він ховав 2 поліетиленові згортки із сухою подрібненою речовиною, схожою на марихуану, вагою близько 10 грамів. Окрім того, у чоловіка виявили 4 одноразові шприци із запаяними кінцями з речовиною коричневого кольору, схожою на екстракт опію. Зі слів чоловіка, наркотики він зберігав для власного вживання. Їхнє походження мукачівець пояснити відмовився. За фактом незаконного зберігання наркотичних засобів без мети збуту слідчі Мукачівського відділу поліції відкрили кримінальне провадження за частиною першою статтею 309 Кримінального кодексу України. На вулиці Пітопригори, що в Мукачеві, ремонт триває ще із травня. Робітники скаржаться на погані умови для роботи, тому й виникають затримки у процесі. Проте жителі обурені. Обіцяне не виконують, а завершити цей горе-ремонт мали вже давно. У ситуації намагалася розібратися моя колега, вона й продовжить. Ну що ж, ремонтні роботи тривають, проте не на всій вулиці. Про цей під'їзд забули. Тут дітям ходити важко, мамам із візками ходити дуже складно, і старі люди навіть підвертають ноги. Як справа просуватиметься далі, будемо з вами зараз дізнаватись. Ще в травні на вулиці Підопригори розпочали ремонт доріг. Хоч і були труднощі, проте процес тривав. 3 тижні тому роботу припинили. У маю місяці почався, і от вони робили вони хорошо. Спочатку. От до сих пір зробили і кажуть, ми уходимо. Вони десь із Івано-Франковська, от що, і вони уїхали. Не було матеріалів, не було роботи, не було того, і вони не захотіли. Причин не працювати у робітників багато. Немає де жити, недостатня зарплатня. Проте обурює жителів будинку той факт, що дорогу біля 7 під'їздів зробили, а ось щодо 8-го крайнього пасуть задніх. Я їм сказала, хлопці, ну все-таки там люди кругом ідуть, це, ну з під'їзду ми виходимо, ноги ламаємо, ну прийдіть, зробіть у нас, а потім там робіть, як хочете. Розриті дороги докучають мешканцям і навіть створюють травматичні ситуації. Пані Єва днями, виходячи з під'їзду, підвернула ногу. Я так сухожилля розонаділа, що мене цілу ніч почим не спало. Наразі на цю ділянку завезли матеріал, проте працювати не почали. Вони почали возити, щебень розрівняли, бо у нас тут вода була. От, щебень розрівняли, привезли оці блоки, оці. І все. Я підійшла, я була в місті, коли я вам дзвонила. Я підійшла по-людськи, їх спитала, хлопці, коли ви прийдете? Не знаємо. Все. І погані погодні умови іще більше не докучають мешканцям. Ото страшне діло. І головне, тепер вже вони хоч мало засипали нам. Ну, хоч чуточку. А так тут було таке болото, що не можна було підійти туди. Все так, як-не-як, у нас перший етаж, ми мусимо і постирати щось, вивішити кудись, нема де. Ну, а пройти тут не можна було. Ми мусили обходити в круговую, а так підходили до тих своїх вірьовок, аби ми щось повісили. Ремонт хоч і повільно, але триває. Мешканці сподіваються, що найближчим часом зможуть без перешкод пересуватися вулицею. У Торонто відбулися переговори Петра Порошенка і прем'єр-міністра Канади Джастіна Трюдо. Президент відзначив, цитую, «Друзі пізнаються у біді. І весь час ми відчуваємо плече Канади, у тому числі у безпековій та оборонній політиці. Зокрема, канадські інструктори та військові допомагають у тренуванні українських колег». Також, за його словами, українська сторона вдячна канадським друзям за підтримку у проведенні реформ. Прем'єр-міністр Джастін Трюдо підтвердив міцну дружбу Канади з Україною і додав, що переговори Торонто та Києва дали чудову нагоду обговорити економічну та безпекову ситуацію. Канада робить внесок у військові тренувальні операції в Україні проти нелегального вторгнення Росії.
Ужгород святкує. День міста відзначали урочисто, спортивно, танцювально. І незважаючи на несприятливі погодні умови, і місцеві, і гості краю кажуть, наш обласний центр завжди атмосферний, і відпочивати тут одне задоволення. Ну а що підготували організатори для ужгородців і туристів, мої колеги розкажуть уже за мить. До відзначення Дня міста Ужгород почав готуватися ще півроку тому, як результат у місті чимало різних локацій на площі Поштовій встановили знак «Я люблю Ужгород», який став своєрідною фотозоною. Неподалік на набережній Незалежності готують богреч, пропонують придбати різні дерев'яні вироби і, звісно, нікуди без сувенірів. Придбавши, є можливість долучитись до благодійності та зіграти у безпрограшну лотерею. Я? Один папірчик? Один. Сказав один. Є, давай. Що там? Магніт. Магніт, пластик. Ходи сюди. Вибирай магніт, який тут подобається. Магніт вибирай. А ще курсує обіцяне річкове таксі. Не оминають громадяни так звану солодку вулицю. Вона у місті стала улюбленою локацією. В асортименті смаколики на будь-який смак. Мармелад, маршмеллоу, карамель, зефіри, джеми – все з натуральних інгредієнтів, запевняє Мар'яна Сурма. Це ми робимо самі лише з натуральних інгредієнтів. Ціни демократичні – від 20 до 40 гривень. Перехожі купують ласощі і собі, і у подарунок. Сливова і бананкава. Банан-ківі. Рівень підготовки свята вже встигли оцінити і туризмознавець Олександр Коваль, і маленька ужгородка Наталка. Єдиний недолік сьогодні – це те, що трошки погода не зовсім тепла, так, дощ паде, але він моросить, і тому це не зважає теж гуляти, подорожувати містом. Хороший таким моментом відзначимо різні локації, де можна, є карта, куди можна ходити, що можна бачити. Солодка вулиця, м'ясна вулиця, знову ж таки, виставка проходить туристична, де теж різні гості можуть бачити наш потенціал і знову ж таки до нас повертатися. Мені понравились шарики, які там входять. Свято розпочали ще 22 вечорі, триватиме воно до неділі. Особливим подарунком для гостей та жителів міста очікується виступ українських гуртів. Хочу привітати всіх ужгородців з цим прекрасним святом, з днем народження нашого чудового, прекрасного міста. І ми разом будемо намагатися створити такі умови, щоб до нас якомога більше приїжджало гостей, щоб ми всі проживали в комфортних, в гарних умовах. В такому культурному європейському місті. Як і презентували організатори святкування, Дня Ужгорода все вдалося втілити, окрім дитячої локації «Територія щастя». Через погодні умови її довелось перенести на наступні вихідні. Та не дивлячись на дощ чи мряку, тут святкова атмосфера. Таким святковим було останнє повідомлення у суботньому випуску. А що на вас чекає у підсумковій програмі «7 днів» – дізнаєтеся із анонсу. Нововведення у місті. Що кажуть люди про автобуси європейського зразка? Кинути сироту. Історія боротьби за повноцінне життя. Нищівний буревій. Люди досі не можуть оговтатися від наслідків. На цьому сьогодні у мене все. Дякую, що залишаєтеся із нами та довіряєте. У студії працювала Олександра Балух. До зустрічі!